Вітаю. Так, показую вам дуже важливу інформацію. Як визначити дорогоцінні метали, наприклад, ось у такому виробі. Я тут уже склав собі табличку, от написав. І тут виявилась дуже важлива особливість. Значить так, для цього потрібно натрій хлор, розчин, електроліт, от, звичайна сіль, один електрод ванночка, один електрод алюміній, другий електрод – це драгметал, який ми вимірюємо. Тут у мене кульчик, золото, інший от електрод алюмінію. І так у нас показує 7,5. Якщо я занурю глибше, буде більше. Є одна особливість. Якщо іони замкнуться через воду з залізом, то буде показувати гальванічну пару заліза з алюмінієм. Набагато менше. Тому ці деталі повинні бути сухі. Ну, я б не знаю, краще, щоб контакт був більш длинний. Тоді будуть точні показники. Для золота це дуже важливо. Тепер поміряємо срібло. Срібло. Бачите, 7,3, 7,9. Так, тепер мідь. Вимірюємо мідь. Ну, щоб не замикалось металом, залізом. Мідь 5,3. Ось оце дуже важливо. І тепер само залізо. Я просто опущу крокодильчик. Стальний він. Буде залізо. Вимірюємо крокодильчик залізо. 3,9. Ось і всі можливості. Я не можу одною рукою зробити з цим виробом. Ну, зараз спробую вияснити, чи є тут драгметал. Зараз. Так, занурив і... контакт. Тобто в цьому виробі драгметала нема. Така от дуже важлива інформація і дуже важливий нюанс, щоби через воду, коли ви будете вимірювати, не відбувалось замикання. Тобто оця водичка проводить іони, і ви вимірюєте не між золотом чи іншою якось там виробом, а між крокодильчиком і, ну, ви зрозуміли. Така особливість. Дуже ретельно треба з цим контактом, тому що я не відразу це зрозумів. Така річ. Я думаю, вам я от зробив табличку. Отак у мене вийшло. Золото 7,8. Було срібло 7,3-7,4. Мідь, зерні 0,73-0,55. Мідь. Залізо 0,35 і так далі, 0,33 вольта, показують в електроліті з повареною солі, з натрій хлор. Таким чином ви можете визначити наявність драгметалів.
на тих чи інших виробах. Дарю вам таку інформацію. Особливо потрібно зважити на ці нюанси, які я вам показав.